У зв'язку з останніми подіями, а саме пандемією коронавірусу, ми якось забули про респіраторні захворювання. Але всередині осені про них час згадати. Тим більше, що наближається сезон застуд і до нього варто підготуватися. Грип та ГРВІ залишаються одними з небагатьох інфекційних хвороб, що не мають тенденції до зниження та практично є єдиною інфекцією, епідемії якої виникають щорічно. ГРВІ – гостра респіраторна вірусна інфекція – це не одна хвороба, а ціла група гострих вірусних захворювань, що передаються повітряно-крапельним шляхом і уражають переважно верхні дихальні шляхи. Респіраторні захворювання – це найбільш поширене захворювання на теперішній час у світі, адже мало хто може сказати, що не перехворів ніколи вірусним захворюванням. Основні його клінічні симптоми – це є отруднене носове дихання, виділення з носа, лихоманка, біль в горлі та кашель. Від осені 2020 року до весни 2021 у північній півкулі, а отже і в Україні, слід чекати 4 штами грипу. Дві групи вірусів грипу – грип А і грип Б. Грип А, ви знаєте, є найбільш важким і він має тенденцію до епідемічного поширення. Українці зустрінуться з грипом H1N1 і H3N2. До речі, H1N1 ми вже колись мали в 2009 році, коли мали епідемічний спалах свиного грипу. Це, власне, він до нас і повернеться в цьому році. Разом з тим, медики закликають не панікувати і з метою уникнення інфікування дотримуватися простих рекомендацій. Оскільки джерелом інфекції є хвора людина, то в першу чергу її треба ізолювати. Варто пам'ятати, що віруси добре зберігаються і у повітрі, і на поверхнях, а тому потрібно часто провітрювати приміщення і обробляти руки. До засобів неспецифічного захисту також відноситься правильна організація способу життя, повноцінний сон, повноцінне харчування, вживання великої кількості продуктів, які містять білкові компоненти та вітаміни, і повноцінний сон, достатнє вживання питної води і, насамперед, позитивні емоції. Мукачівці ж мають свої способи профілактики від респіраторних захворювань. Я п'ю чай з медом, часник. На масаж хожу, і там у нас та паста зубна, а я собі утром нос помажу, умоюся зубною настойною на турманівій воді. Я 5 років, я нічого, ні гланди, нічого не маю. У мене все добре. Саме основне, щоб ноги сухі були, на протягах не бути. І все. Не вакцинуюсь, чай п'ю. Проте все ж таки найнадійнішим способом вберегтися від грипу медики називають щеплення. На жаль, не всі риновірусні захворювання можуть мати специфічну профілактику. Це характерно більше для вірусів грипу типу А – це проведення щеплень. Доведено, що щеплені пацієнти від грипу мають на 80% менше ускладнень, на 60% менше потребують госпіталізації від вірусу грипу. Найкраще зробити щеплення до початку епідемічного сезону, але можна і протягом усього його періоду. Варто пам'ятати, що імунітет виробляється за 2-3 тижні, тому щеплення, зроблене вчора, не може вберегти від вірусу, підхопленого сьогодні. До того, жодна вакцина не може гарантувати 100% захисту від хвороби. Людина може захворіти і під дією вакцини, проте щеплення все ж вбереже від ймовірних ускладнень.